хоч кажуть, що не свято це, а реквієм. Привернення до бід уваги лиш. Колись і я так рік не вистояв, стереотипного, як в серці ніж. Коли ж нам святкувати і себе вивищувати, як не у цей святий святковий день? Ми ж рівні з усіма, не нижчі ми, не заполодимо ж, не засліпимо вчень. А для вас співає Володимир Радіонов, УВП номер 2. «Вставай, сонце!» Доброго дня всім! Чергові смутку вони надали, і бажання в небі піснею летіло, та, на жаль, це сонце для людей згоріло. В королівство ночі вовки залітали, і бажання в небі піснею летіло, та, на жаль, це сонце для людей згоріло. Вставай, сонце, вставай, вставай, скріпимо очі. Вставай, сонце, вставай.